Венесуельцям вперше за 15 років дозволили обмінювати валюту. Рішення прийняли в Конституційній асамблеї країни. Така міра дозволить послабити тиск на економіку в умовах інфляції, яка досягає 1%. Для обміну валюти будуть створені спеціальні відділення, яким видадуть державну ліцензію. Купівля іноземних грошей в Венесуелі каралася кримінальним кодексом. Заборона діяла з 2003 року за ініціативою президента Уго Чавеса, який сподівався таким чином зупинити вивід капіталів з країни.